Ми сподіваємося, що трибунал почує Україну і знову ж таки в вимозі щодо знесення так званого Керченського мосту все абсолютно логічно, тому що це та перепона свободи судноплавства, яка триває, так, і коли українські порти Маріуполя, Бердянська знову піднімуть український прапор, то цей міст надалі також він буде шкодити і порушувати свободу судноплавства. Тому насправді іншого шляху відновити свободу судноплавства в цих акваторіях просто не існує. Так, міст має перестати існувати. Це факт. І ми про це говорили впродовж цих всіх слухань і, звичайно, впродовж наших відкритих стейтментів агентів. Тому я думаю, що абсолютно логічно, що не можна інакше гарантувати, забезпечити свободу судноплавства. Ну, а окрім того, в інших зазначених питаннях так званий міст, він теж сприяє негативному впливу на навколишнє середовище і неналежному догляду і, власне, неналежному дотриманню положень щодо захисту культурних цінностей, зокрема підводної культурної спадщини. Знову ж таки, ті самі екологічні наслідки, вони можуть проявити себе через десятиліття. Тому, знову ж таки, ця споруда, вона порушує конвенцію ООН з морського права, і тому вона має перестати існувати. Тепер трибунал буде приймати рішення щодо цієї позовної вимоги України.